Телеканал «Бізнес» змінює погоду. Вже незабаром. Чекайте нас. «Бізнес» – телеканал успішних людей. З 4 листопада на цьому місці буде телеканал «Бізнес». З 4 листопада на цьому місці буде телеканал «Бізнес». Найближчим часом на цих частотах розпочне своє мовлення телеканал «Бізнес». Чекайте нас. Тут буде «Бізнес». Чекайте нас. «Бізнес» – телеканал успішних людей.